Оце така у мене кімната. Ось це моя постіль. Це розкладушка вся негодна. Зварена, чоловік уже варив. Оце все падає на голову, сипеться. Просипаєшся, мусор скидаєш. Все. Оце отаке ми так і живемо. Валентина Чокова показує свою половину будинку на двох господарів. 12 липня оселя була під обстрілом. Загорівся спільний дах. Сусідську половину відремонтували. Хоча криша одна. Ну, ладно. Що нам робити? Кожен день буду виносити, витягати оцей мусор і все на світі. Ми вирішили гроші зайняти і накрити кое-як кришу. Частину даху в одній з кімнат відремонтували волонтери. За допомогою щодо ремонту стелі в інших кімнатах, розповідає Валентина, зверталась у районну раду до квартальної. Власних грошей на закупівлю матеріалів немає, говорить жінка, бо має ще й хворого чоловіка. Ми не знаємо, що нам робити. Нам би оце тільки хоча б USB, щоб ми могли вже наняти людей і щоб вони подбили нам хоча б потолки. У травні Тамара втратила сестру та матір. У будинок влучив снаряд. За півроку, розповідає жінка, обстрілами російських військових була зруйнована і квартира загиблої сестри, що в мікрорайоні Корабел. Знесло все, повністю стіну. Тепер повертатися дитинку нікуди. Ми одразу подали заявку в міську раду. Вот, щоб хоча б забили нам цю стіну, тому що стіни немає зовсім. Начальник управління капітального будівництва Херсонської міської військової адміністрації Денис Холодов розповідає, містяни, які мають пошкоджене чи зруйноване обстрілами житло, повинні телефонувати на номери 101 та 102, щоб зафіксувати пошкодження. Далі використовувати застосунок Дія. В Дії дуже просто, дуже простий цей алгоритм, який визначає три напрямки пошкоджених об'єктів. Перший напрямок – це інформаційне повідомлення про відбувшуся подію ІПН. Другий алгоритм подачі – це подача заяви на отримання компенсації внаслідок пошкодженого об'єкта. І третій, найчастіше, це те, що знищено повністю. І якщо громадянин відчуває ступінь пошкодження, ту, яку він відчуває, він в Дії подає ці відповідні заяви. Алгоритм дій розміщений на сайті міської військової адміністрації, говорить Холодов. Відмовою для виплати компенсації є розташування пошкодженого житла у зоні бойових дій. До неї наразі відноситься уся Херсонська територіальна громада. Людям, які не можуть скористатись застосунком Дія, потрібно звертатись до Центру надання адміністративних послуг. Вона бере свої правоустановчі документи, приходить сюди, і тут їй надають консультаційну допомогу про те, як це зробити. На жаль, більшого не можна жадати, тому що ця програма, вона заточена про те, що кошти Міжнародного банку, і вони жадають, щоб це було прозоро і відкрито. Щоб унеможливлювати втручання чиновників, щоб це відбувалося в електронному реєстрі. У Центрі надання адміністративних послуг херсонцям допоможуть оформити заявки на отримання компенсації та усунути проблеми, які заважають отримати її на даний момент, говорить Денис Холодов. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Андрій Андрющенко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.